Клінічний госпіталь ветеранів. Він називається сьогодні Центр ветеранів в складі обласної клінічної лікарні. І сьогодні йде повністю реконструкція трьохповерхової будівлі в рамках рекавері з підтримки підписаного меморандуму між обласною військовою адміністрацією, обласною радою і фондом Пінчука щодо створення там сучасного центру реабілітації. Це є надзвичайно важливо, і там повністю зараз йде реконструкція. Ми надіємося, що найближчим часом, ну, десь в планах було в першій декаді січня місяці запустити вже новий сучасний блок і відповідно запустити туди вже нове, по-новому працювати в цьому відділенні. Що для цього робиться? Вже спільно з фондом іде підготовка, є група спеціалістів, які пройшли вже перше навчання, і це є надзвичайно важливо і розписано покроково, як вони будуть проходити. Велика робота робиться сьогодні на базі одного з корпусів лікарні на медичній 1, де теж буде побудовано сучасним, вже сучасним МОМом, сучасним ДБНом відділення, де буде теж повністю перший поверх побудований для реабілітації і психологічної такої допомоги. Крім того, в рамках українсько-швейцарського проєкту «Діємо здоров'я» проведено навчання мультидисциплінарної команди мобільної, де теж в цьому плані працюється і відпрацьовуються всі механізми, щоб надати відповідну допомогу людям. Що стосовно інших проєктів, які є на сьогодні, завданням є в нас сьогодні, це створити в трьох кластерних лікарнях Миргород, Хорол і друга лікарня міста Полтави, створити відділення на 30-60 ліжок. Я знаю, там активно зараз ведуться роботи, і я думаю, що ми це все зробимо і буде виконано те завдання щодо кластерних лікарень. Але паралельно, крім того, проводять роботу не тільки лікарні, які мають кластерну, на кластерні є і загальні лікарні, які в цьому плані теж активно участвують. Бо сьогодні потреба, яка є, попит надзвичайно великий для реабілітаційних відділень, така в цьому плані робота сьогодні проводиться.